Медичні прилади, будівельні матеріали, одяг, взуття, навіть лінзи для окулярів – все це можна випробувати у лабораторіях Кривбас Стандарт Метрології. Підприємство працює вже 15 років і за цей час добуло славу одного з найкращих в Україні. Однак європейських стандартів досягнути так і не вдалося. Наш прибор определяв тільки по круговому движенню. Тут він йде в нескольких направлениях. От чим ми відрізняємося, чому наші методики не завжди співпадають з європейськими методиками. Є кое-що, що співпадає, але... Це і спонукало народного депутата України Костянтина Усова допомогти підприємству отримати необхідне фінансування. Депутат впевнений, його спеціалісти цього варті. Саме лучшее предложение, оправданное с точки зрения экономики. Купить не просто что-то, как прихоть, а что-то, что окупится, что будет использоваться, что будет обеспечено соответствующими контрактами. Вот это вторая составляющая часть той победы, которая достигнута. Это сугубо заслуга коллектива, людей, которые формировали заявки. И без качественных заявок, без качественных предложений мне бы не удалось никого убедить, что Кривий Рог и Криворожский центр, он особенный. Тому народний обранець має наміри підтримувати Кривбас Стандарт Метрологію і в подальшому на підприємстві тільки за. Кажуть, без допомоги нардепа коштів на закупівлю нового обладнання могли і не дочекатися. Це третій етап розподілення грошей. І предыдущі два, які були там, мабуть, февраль, март, апрель, ну, м'яко говоря, складно назвати прозрачними. І от усиллями Константина Глебовича третій етап таки был доведен до логичного, понятного состояния, когда деньги распределялись согласно объективных предложений предприятий, согласно объективных причин для распределения в те или иные источники. Нове обладнання, яке надасть підприємству можливість здійснювати сертифікацію європейського рівня, можуть отримати вже до кінця цього року. Воно допоможе вітчизняним виробникам підняти якість продукції і сприяти розвитку економіки країни.